На березі вже зібралися рибалки, всі вони в очікуванні автівки з зарибком. Ініціаторами зариблення є представники громадської організації «Річки Полтавщини». Організація молода, але хлопці встигли себе зарекомендувати. З хвилини на хвилину має прибути з Харківської області керівник громадської організації Олександр Штейман. Рибу ми сьогодні привеземо сазана, але він буде трошки в перемішку, там трошки буде товстолоба і трошки буде амура. Ну, основна маса – це сазан у нас. Сазан вескою у нас буде в районі пів кіла середня вага. Ну, буде там і менше, буде і більші екземпляри. На першій локації вже почали запускати рибу. Говорять, їй потрібна адаптація. Адже до цього риба жила в ставку, тож просять не виловлювати, а відпускати малечу. Щоб вона виросла, на це піде як мінімум місяць. Крім зариблення, представники цієї громадської організації спільно з іншими проводять заходи із запобігання браконьєрства на воді. Доволі часто патрулюють і знаходять порушників. Заправились, виїхали, пособирали сітки, поганяли всіх поучатників, ті, що крани там ставлять. Ну, все, що всі незаконні види ловлі, які заборонені законодавством України, ми просто їх збираємо. Так як виходить ситуація наступна. У нас рибінспектор на віддаленні. От. І у нього немає можливості швидко реагувати на повідомлення. У нас немає таких повноважень складувати протоколи, тобто затримувати людей. Тож обмежуються усними зауваженнями і конфіскацією майна. Кошти ж на зариблення збирали спільно. Кожен надсилав суму, яку міг. Так і вдалося отримати 110 тисяч гривень. Витратили на зарибок менше 100 тисяч. Серед зарибка є вже і велика риба, яка має ікру і скоро піде на нерест. Тобто, якщо ця риба віднереститься, то вона перекриє всю ту рибу, яку ми купили сьогодні. Тобто, оцей мальок, який буде випущений, так сказати, біологічно з риби в цю річку, він, ну, дійсно буде його багато. І якщо ми будемо сприяти збереженню цього потомства, то наша річка, ну, вона дійсно стане плодоносною. Це не остання акція, далі планують продовжувати. Скоро стартує новий збір коштів, щоб восени запустити до водойми нову партію риби. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».